Що застосовують гравці Need for Speed для прискорення? Нітро. Що застосовують геймери для комфортного грання? Нітро V15. Абсолютно новий ноутбук ігрової серії Нітро від Acer. Будь-де й будь-коли цей ігровий малюк дасть змогу якісно і зручно пограти і в синглплеєрні, і в багатокористувацькі ігри з друзями. Компактні розміри корпусу роблять його чудовим компаньйоном у подорожах, в далекі міста чи у щоденній міській метушні. Ну і звісно ж, він не займе багато місця на вашому робочому столі, однак його нутро забезпечить вас якісним геймінгом. Адже всередині цей малюк має потужний процесор Intel Core 13-го покоління, відеокарту NVIDIA GeForce RTX до 32 ГБ високошвидкісної DDR5 оперативної пам'яті та PCI Express SSD накопичувач до 1 терабайту. Хочете пограти у GTA 5, Forza Horizon 5 або ж Cyberpunk без просадки FPS? Легко. І перейматися, що він розжариться, не потрібно. Nitro V15 має чудову систему охолодження з двома кулерами і гнучким налаштуванням під ваші потреби. Тому, випереджаючи ваше питання, так, ви можете увірватися до друзів в будь-який сучасний онлайн-шутер і не спалити при цьому свої пальчики. А ще швидка ігрова матриця IPS з частотою оновлення 144 Гц вам точно сподобається в онлайн-іграх і розкриє ваші рефлекси на максимум. Тим паче гріх не увірватися, маючи гігабітну мережеву карту і Wi-Fi 6, які забезпечать мінімальну затримку сигналу і ще й додадуть швидкості вашим завантаженням та оновленням зі Steam. Любите гратися вночі, але боїтеся не побачити потрібну клавішу для ручного гальмування? Приємна біла підсвітка клавіатури вас підстрахує. А для поціновувачів звуку ноутбук має технології об'ємного звуку DTSX Ultra Audio та два потужні двоватні динаміки. А це дає змогу якісно слухати шедевральний гост ваших улюблених тайтлів і забезпечить перегляд серіалів з кльовим звуком. Глянувши в описі за посиланням, ви дізнаєтесь більше про Nitro V15.